Поліцейські викрили злочинну групу, яка через створений фішинговий веб-сайт виманювала у людей гроші. Наразі встановлено про заподіяні громадянам збитки в розмірі майже 119 тисяч гривень. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Припинили протиправну діяльність співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, департаменту кіберполіції Національної поліції України, спільно з працівниками слідчого управління поліції Одещини за силовою підтримки батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Організував шахрайську схему, раніше судимий за майнові злочини, житель іншої області, який тимчасово проживає в Одесі. Разом зі своєю співмешканкою та спільним знайомим вони створили сайт-двійник одного з популярних онлайн-сервісів з продажу товарів. В подальшому, видаючи себе за покупців, зловмисники підшукували та переконували громадян у намірі придбати у них товар та відразу ж пропонували перейти за посиланням на заздалегідь створений шахрайський ресурс для оформлення безкоштовної доставки товарів. Довірливі громадяни, бажаючи продати товар, погоджувались на ці умови та переходили на фішинговий веб-ресурс, візуально схожий на справжній, де вводили свої особисті дані, реквізити банківських карток, номер, CVV-код, термін дії картки. У такий спосіб зловмисники отримували необхідні їм дані та здійснювали несанкціоноване втручання в інтернет-банків і проводили транзакції з банківських рахунків потерпілих. Поліцейські встановили наразі 4 громадян, які зловмисники ошукали майже на 119 тисяч гривень. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання правопорушників-правоохоронці вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-карти, банківські карти та інші речові докази протиправної діяльності. Всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статтею 190 Кримінального кодексу України у заволодінні чужим майном шляхом обману, тобто шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб, умовах воєнного стану, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин карається позбавленням волі на срок від 3 до 8 років. Відносно організатора наразі вирішується питання про обрання в суді запобіжного заходу. Двом іншим учасникам шахрайської схеми вже обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, а також громадян, які могли потерпіти від протиправних дій. Поліцейські викрили злочинну групу, яка за допомогою створеного фішингового веб-сайту виманювала у людей гроші. Створивши сайт-двійник одного з популярних онлайн-сервісів з продажу товарів, зловмисники, видаючи себе за покупців, переконували громадян у намірі придбати у них товар та пропонували перейти за посиланням на заздалегідь створений шахрайський ресурс для оформлення безкоштовної доставки. Довірливі громадяни погоджувались на ці умови та переходили на фішинговий веб-ресурс, візуально схожий на справжній, де вводили свої особисті дані і реквізити банківських карток. Отримавши у такий спосіб бажану інформацію, зловмисники здійснювали несанкціоноване втручання в інтернет-банкінг і проводили транзакції з банківських рахунків потерпілих. У такий спосіб зловмисники заволоділи грошима 4 потерпілих. Всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Слідчі дії тривають. Якщо ви стали жертвами подібних шахрайських схем, звертайтесь до найближчого відділу поліції або телефонуйте за номером 102. Закликаємо громадян бути більш обачними та пильними під час веб-шопінгу. Не переходьте за сумнівними веб-посиланнями або за тими посиланнями, які надходять від незнайомих вам людей. Та не повідомляйте нікому свої конфіденційні дані.